Із 4000 поправок розглянули 200. Так повільно, але впевнено депутати рухаються до прийняття нового виборчого кодексу. Обговорили також комунальні тарифи та призначення нових очільників СБУ та Генпрокуратури. Чи продуктивним видався день, розкаже кореспондентка сьогодні Марія Петрик. Від святкових вихідних до напруженого робочого вівторка на Погоджувальній раді думки депутатів щодо пріоритетних питань тижня розділились. Багатостраждальний виборчий кодекс деякі депутати пропонували відкласти. Спікер – проти. Кожен, хто хоче зупинити цей процес, хто хоче загнати Україну в закриті виборчі списки, цей сценарій не буде мати успіху. Від виборчих списків до питань ринкових у радикальній партії наполягають продавати слід не землю та сировину, а готову продукцію. Для цього ми запропонували зміни до Конституції, які передбачають, як в Польщі, закріпити, що основою державного аграрного устрою є фермерські господарства. Друге, ми запропонували справедливу систему дотацій в сільському господарстві, щоб не мільярд отримував один агробарон, агролатифундист, а щоб кожен селянин, який тримає корову, отримував мінімум 5-7 тисяч гривень на кожну голову державної дотації. Ми запропонували відмінити сплату за переоформлення паїв. Ми не дамо продати українську землю. У «Батьківщині» кажуть, якнайшвидше потрібно обрати нових голову СБУ та Генпрокурора. Але до звільнення нинішніх просять президента озвучити імена майбутніх. Треба діяти негайно. Буквально сьогодні, максимум завтра, подати кандидатури не лише на звільнення, але і на призначення силовиків. До Юлії Тимошенко апелює представник президента у парламенті. Ніде, в жодному законодавчому акті немає умови подання на звільнення з обов'язковим представленням наступника. Такої умови немає. І президент виходить з тих повноважень, які в нього є в законі. В опозиційному блоці сьогодні клопоталися про питання тарифів. На словах всі за. Всі фракції за. Ніхто ж не каже, що проти. Президент каже, що за, але своїм указом не відміняє постанову Кабміна. Давайте сьогодні знизимо комунальні тарифи на газ, а значить і на тепло. Це першочергове питання. У Народному фронті порушили проблему втручання Росії в парламентські вибори та інформаційну безпеку України. Фракція Народного фронту закликає президента Володимира Зеленського невідкладно скликати засідання РНБО для розгляду питання загроз інформаційній безпеці з максимальним інформуванням суспільства про ухвалені рішення. Народний фронт ініціював створення тимчасової слідчої комісії щодо втручання у вибори Росії та пов'язаних з нею громадян України. Ворожа пропаганда – це корозія, здатна роз'їсти найміцніші позиції будь-якого політика. На порядок денний розгляд озвучених питань так і не винесли. Депутати голосували за поправки до Виборчого кодексу. Із 4000 правок розглянули трохи більше, ніж 200. Продовжать завтра. Марія Петрик, Олександр Махов, Юрій Кирча, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».